Добрий вечір! З найщирішими вітаннями з центру України, з міста Вінниці, в центр Європи завітав творчий колектив «Стропнітель», який називається «Тік». Сьогодні даруємо вам приємну можливість разом поспівати і потанцювати. І розпочинаємо урочистий концерт! Своє свято вами лише на кілька годин.
жаль, от вас засихати на білі холодники. Справжнього чоловічого щастя всім бажаємо і даруємо. Цілий тиждень на роботі, заклопотаний в турботі, якби поскоріше наступили вихідні. Щоби з друзями зібратись, трошки в банці поплескатись, за здоров'я жінки треба ж випить по одній. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-роли, щоб по телеку шоу бокс або футбол. Чоловіче щастя, опа! Піднімаємо руки догори, так от робимо. Весна вже на порозі, всі чоловіки в тривозі, якось 8 березня нам треба пережити. Свято це завжди чудово, але тут одне хреново, що жінкам на свято щось потрібно подарити. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-роли, щоб по телеку шоу бокс або футбол. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-роли, щоб по телеку шоу бокс або футбол. Hey! Джентльмени, козаки і супермени чекають з нетерпінням міжнародний женський день. Подарований тюльпанчик, жалтом випити стаканчик, за жінок нам випити не впадло і не лін. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоб по телеку шоу бокс або футбол. Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоб по телеку шоу бокс або футбол. І летять, летять в небо журавлі, а дзвоник ніби кличе молоді літа, вчителька! Тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти.
Жителька, мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб на хаті йти, саду ж перебігаю за жити. Жителька, мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб на хаті йти, саду ж перебігаю за жити. Щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш за жити. Жителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш за жити. Людину, яка всю свою творчість, все своє життя присвятила країні Україні. Зустрічайте Оксана Білозір!
подарували вам свою любов, відкривали свої серця. І я хочу зараз на цю сцену запросити депутатів Верховної Ради. І я глибоко переконана, що стільки депутатів на цій сцені ще ніколи не стояли. Зустрічайте, будь ласка, представники колегії ХДС Християнсько-демократичного союзу Давид Живаня, Віктор Жемчук, Володимир Марущенко. Представники обласної партійної закарпатської організації Віктор Голін, представники львівської організації Мирослава Костюк, і ще багато нас сьогодні є поруч з вами. Сьогодні на цій сцені, сьогодні на вашій землі пульсує серце цілої Європи. Європи, яка розпочала свій шлях для того, щоб ми були вільними, щоб ми були щасливими. І сьогодні ми разом з вами починаємо цю дорогу по цілій Україні. І нехай наш фестиваль «Європа-центр» об'єднає українську націю. І дійсно ми станемо українцями, і дійсно ми будемо справжніми європейцями! Я хочу сказати, що у нас ще один є сюрприз. І я запрошую на цю сцену президента Українського народного посольства Ігоря Приставського. Я думаю, що вам буде дуже приємно почути те, що зараз відбудеться на цій сцені. Шановні пані та панове, у цю урочисту мить, у День Європи, у день чудового, одного з найкрасивіших міст України і Європи, міста Рахів, я маю велику честь при вас, при всіх, як кажуть, при всьому чесному народові, виконати дуже почесну місію і вручити орден пошани людині, яка робить усе для того, щоб Україна була не лише географічним центром Європи, яким вона вже є від Бога, дано їй це, але щоб Україна стала фінансовим, економічним, культурним центром всієї Європи. Ця людина – Давид Жванія, народний депутат України. Я вручаю Давиду Важаєвичу Жванія диплом, який засвідчує те, що він отримав у вашій присутності цю високу громадську відзнаку України, а також вручу орден. Рахів, дякую за довіру, відпрацюю ні словом, а ділом. Дякую вам. Дозвольте, дорогі друзі, шановні пані та панове, дозвольте мені також вручити високу нагороду України, орден за високий професіоналізм людині, яку ви всі дуже добре знаєте і шануєте. І я можу це сказати 100% впевненістю, тому що ви цю людину уже двічі обирали своїм мером. Дозвольте вручити Думину Ярославу Васильовичу орден за високий професіоналізм. Так, дозвольте привітати і хотів сказати трубку і телефон, що означає київський чиновник. Передаю мікрофон людині, яка вас всіх об'єднує сьогодні. Шановні рахівчани, рідний наш Раків, перш за все я хочу подякувати за таку високу нагороду, це велика честь для мене. А також я від вас всіх хочу подякувати організаторам цього фестивалю партії ХДС, Християнсько-демократичний союз,
Я хотів подякувати депутатам Верховної Ради України Оксані Білозір, Давиду Жванію, Віктору Шемчуку і Володимиру Марущенко. Дійсно, Європа починається з Рахова. Ми є в центрі Європи, ми є в серці Європи. Ми любимо свій Рахів, ми любимо рахівчан. Святом вас, шановні рахівчани! Дякуємо ще раз міському голові Ярославі Домині, дякуємо Рахівській міській раді, дякуємо Рахівській районі, дякуємо, звичайно, партії Християнсько-демократичний союз. Ще раз, бо це справді, знаєте, ми маємо дякувати, тому що зараз багато хто щось говорить, а коли до діла, то не доходить. Але наш фестиваль сьогодні відбувся, і це можна подякувати і вклонитися за це. Ми дякуємо державному підприємству «Україна Гастронер», ми дякуємо фестивалю «Європа-центр», ми дякуємо її президенту Недзельському Роману, і безумовно ми дякуємо нашій дорогій, улюбленій народній артистці України, народному депутату України Оксані Білозір! Є багато сьогодні людей, які хотіли бути поруч з нами, але не можуть. Давайте всіх згадаємо, давайте всіх об'єднаємо під нашими з вами крилами. Лелеки прилетіли! Руки догори!
щастя, кохання!